Мир вам! Ось уже 19 червня 2021 року. Я тут заїхав до церкви. От моя дочка Мілана катається на скутері, на самокаті. А мої друзі зупинилися. Черновецькі. Черновецькі тут. Петро з батьком Василем відвідали Бургер Кінь. Проїхали і замітили, що ми тут з Міланою вийшли на парковку. І увиділи Волинських і зразу на парковку. Дякуємо, що зупинились. Благословеного вам вечора. І завтра в неділю до зібрання, так? На собрання треба йти? Так, так. Так що хороших вам вихідних. От Мілана катається. Як ти там, Мілана? Хорошо все? Так що всім благословеного дня, благословеного вечора і благословеної неділі, так? Так хорошо і так приємно, коли... Друзі, все вмісно. Да, да. Все, з Богом. З Богом благословінь вам, добре. Так що всього найкращого вам, рясних Божих благословінь. Живіть один для одного. І благословенних днів. З Богом.